Ні, давайте на засоль. Крім безпосередніх внесків, сотні власноруч сплетених браслетів, прикрас, поробок із дерева, воску і навіть вирощені молодшенькими школярами квіти, що знайдуть своє місце в чиїсь оселі і тим самим вкотре допоможуть чернігівським захисникам. Наша школа організовує благодійний ярмарок, щоб зібрати кошти там на дрони і на їжу для наших ЗСУ. Кожна хвилина їхнього життя – це кожна хвилина нашого життя. І якщо б не вони, України би вже, напевно, би не було. Від самого ранку все життя школи номер 3 кипить довкола цього весняного благодійного ярмарку. Анастасія тут за свого брата і його друзів. Каже, поки вони на уроках, разом із їхніми батьками намагаються продати все, що останні кілька тижнів робили вечорами вдома, на заняттях та майстер-класах. Другий клас приготував різні іграшки свої, книжки, хто квіточки приніс, там ручної роботи, браслетики, мило ручної роботи, до речі. І людям приємно зробити, водночас і на ЗСУ задонатити. Власне, діти цього дня чергують у залі позмінно і класами, аби не пропустити ні ярмарку, ні навчання. Одні майстрували щось тематичне до Великодня, а хтось те, що радуватиме незалежно від дати. Отакі ось віночки, вони зроблені з помпончиків та з яєчок. Робили всі різні. Оце поставочки в паску для красоти, ось такі гарні. Оце віночки з лози, по 60 яєчок, ось таке велике, патріотичне. Вдруге на шкільному ярмарку і мама першокласниці Катерина. Жінка принесла сюди зроблений донькою віночок і натомість купила ще купу інших поробок та окремо задонатила. Ті, хто вносить більше 50 гривень, автоматично беруть участь і у розіграшу додаткових суперлотів. Знаєте, ми коли йшли до школи, ще такого не було, що треба допомагати, щось продати, вкласти якісь гроші, можливо, якусь поробку, якісь продукти там принести. Тут же ж постійно відбуваються якісь такі збори. Зараз вже в кінці, вже весною, дитина вже сама про це знає, вона знає, що це буде на перемогу, розумієте? Вона мені вже каже, мама, я там щось куплю, але ж там буде скринька, я ще хочу туди покласти гроші просто так, щоб, розумієте, це дуже важливо, мені здається. Дітей виховують прямо з першого класу це закладається, що ми єдина нація і ми маємо перемогти. Кожен зробити свій вклад. Сьогодні школи – це не лише освітні простори, а й потужні волонтерські центри, які плетуть сітки, роблять окупні свічки, допомагають закривати нагальні потреби та підтримують захисників їхні родини. Попередній такий благодійний захід тут влаштовували напередодні Святого Миколая. Тоді, за словами організаторів, їхній великій шкільній родині вдалося зібрати більше 110 тисяч гривень, які пішли на подарунки дітям загиблих захисників Чернігова, втілення мрій дітей важкопораненого бійця та на автівку і дрони для підрозділів, в яких служать випускники закладу та вчителі. Однак, кажуть, насправді не стільки важлива сума, як момент єднання і бажання кожного допомогти тим, чим можуть. Дуже важливо відчувати підтримку тих, хто рядом. Тобто такі свої для своїх. Вони доєднались класами, вони вирощували квіти і наразі вони принесли на ярмарок. Вони вироблювали діти свічки, малюнки, разом з батьками поробки. І діти розуміють, що оце конкретно їх дієвий вклад в нашу ту таку омріяну перемогу. Внесок до внеску і за день одній школі вдалося назбирати майже 155 тисяч гривень. Всі ці кошти спрямують на допомогу людям, близьким їхній спільноті, і котрі нині стоять за них на найгарячіших ділянках фронту.